Вітаю на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. Студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівної області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. На Рівненщині стріляють. На полігоні оперативного командування «Північ» механізовані танкові, артилерійські та розвідувальні підрозділи виконують практичні заняття з бойової підготовки. Під керівництвом досвідчених командирів в умовах наближених до бойових особовий склад виконав поставлене перед підрозділом навчально-бойове завдання. Протягом декількох днів в польових умовах було проведено повномасштабну підготовку особового складу, озброєння і військової техніки. Епогеєм підготовки військовослужбовців стало проведення етапу бойових стрільб. Про це повідомили з прес-центру управління оперативного командування «Північ». А журналістів сьогодні вчили, як надавати першу медичну допомогу. Представники організації Червоного Хреста, обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф продемонстрували представникам ЗМІ, як правильно і кваліфіковано рятувати життя потерпілим. Такі навички можуть опанувати всі охочі рівняни. Яким чином, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Не панікувати, бути зібраним, послідовним і правильно надати першу медичну допомогу потерпілому. Цьому вчили сьогодні рівненських журналістів медики. Кажуть, нині це вкрай актуально. Незвичайна ситуація, яка є у нас сьогодні в державі, і якраз і спровокувала саме те, що дуже багато людей звертаються з проханням навчити їх надавати першу медичну допомогу. І якщо раніше в санітарно-освітня робота проводиться у всіх наших лікувальних установах, і стільки надзвичайно багато уваги цьому питанню не приділялося, то на сьогодні ми просто переглянули цей момент і звернулися у всі наші лікувальні установи, нові амбулаторні, здравпункти, обов'язково поновити заняття по наданню первинної меддопомоги. Як правильно зробити штучне дихання, накласти шину, зупинити кровотечу і, головне, своєчасно врятувати людське життя. Представникам ЗМІ не лише продемонстрували на практиці основні групи заходів, а й дали можливість побувати в ролі рятівників. Рука не має відскакувати від туди, да, щоб вона не їздила. Щоб не їздила, як положили, так вона має бути. Чи не основним прийомом першої медичної допомоги є також імобілізація, тобто створення нерухомості, ушкодження частини тіла, здебільшого за допомогою шини. Імобілізація заспокоює біль та є протишоковим засобом, особливо при переломах кісток та суглобів. Ми з нерухомим рахуємо по два суглоби. Ну, і до кінчиків пальців. Значить, руку ми по можливості повинні розташувати в так званому середньому фізіологічному положенні. Рука опущена так, значить, буде посередині і таким чином. Так? Значить, модулюємо, ми бачимо, це кінцівка, яка потерпіла. Модулюємо шину по здоровій кінцівці. Так? Відкладаємо ось так. Тут я згинаю, тут я можу скрутити. Прошу зігнути мені здорову кінцівку, я по здоровій кінцівці подивлюсь, що мені задовільнить. Ну, мінімально є. І таким чином мінімально ми моделюємо по цій кінцівці. Зараз беремо засоби фіксації. У мене є еластичний бинт, є бинт простий, є тканина, є косинка і так далі. Тут слід пам'ятати, надто сильне перемотування частини тіла може зменшити кровопотік, травмувати нерви. Якщо під рукою немає шини, в пригоді стануть інші підручні засоби. Основою ми робимо так, це ми сюди, так, руки. Як правильно зупиняти кровотечу, цьому теж вчили рівненських журналістів. Пам'ятаємо, що є три види пошкодження судин – капілярне, артеріальне, венозне. Останнє з перерахованих зупиняємо, наклавши тугу пов'язку. Артеріальний крововилив припиняємо за допомогою джгута. Його накладаємо вище рани, не надто слабко, але й не тісно, щоб це не призвело до омертвіння тканин. Можна скористатись і підручними засобами. Ми в полі, у нас немає ніде нічого. Ні жгутів, нічого. Що ми будемо робити для цього? Вірьовочку, пояс, звичайну косинку і закрутку. Закрутку зав'язали, ну це звичайно, це зав'язали, так, сюди одіваємо ну, якусь ручку чи якусь палочку, допустимо, так, зав'язали. Ручку, ну, ручку і закруточкою зробили.
зробили закруточку і потім так зафіксували її. Рятувати життя під час першої допомоги можуть навчитись і усі охочі рівняни. Для цього варто звернутись у свою медичну установу або до організації Червоного Хреста, чи до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. Очільник краю Сергій Рибачок визначився з кандидатурою заступника з гуманітарних та соціальних питань. Замість Світлани Сати, яка опікувалася соціальною сферою, та Олексія Губанова, який відповідав за гуманітарні питання, має стати Олександр Савчук. Раніше Сергій Рибачок представив у якості кандидатів на посади заступників голови ОДА Юрія Приварського, першим заступником, та Тараса Пустовіта, заступником з економічних питань. Туберкульоз відступає. У 2013 році на цю недугу захворіло 112 рівнян, в 2012-му – 127. Про стан захворюваності населення у місті і заходи, направлені на боротьбу з інфекційною хворобою, прозвітували фахівці на Рівненському міськвиконкомі. Подробиці – далі. Майже третина населення земної кулі інфікована туберкульозними бактеріями. Проте, коли вони потрапляють в організм людини, не завжди розвивається активний туберкульоз, бо імунна система контролює інфекційний процес і не дозволяє збудникові розмножуватись в організмі. В Україні ж епідемічний поріг туберкульозу перевищений ще з 95-го року, і довгий час рівень захворюваності зростав і в Рівному. Проте нині, запевняють фахівці, ситуація стабілізувалась. На сьогоднішній день завдяки тим заходам, які розроблені в відповідних нормативних документах і зусиллям лікувально-профілактичних установ, ситуація покращилася. Місто Рівне і Рівненська область вже протягом 5 років знаходиться в серед тих областей, який рівень захворюваності в межах України являється середнім. Це рівень захворюваності від 60 до 80 випадків на 100 тисяч населення. Смертність від туберкульозу за останні 5 років в Україні зменшилась більш ніж на 15%. Така ж тенденція прослідковується і в Рівному. До того ж, нині завдяки спільній роботі медиків із ЗМІ суттєво знизилась кількість людей, що відмовляються від вакцинації, кажуть медики. Проте недовіра все ж присутня. На жаль, цього року ми не виконали 100%, а вакцинація виконана на 75,2%. Це вакциновані діти при народженні. І ревакцинація в 7 років – 89,4%. Скаржаться лише лікарі на порушення графіку щеплень. Причина тому – нерегулярні доставки вакцини, яка централізовано закупляється Міністерством охорони здоров'я. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. Минулого місяця 30% рівнян не заплатили за вивіз сміття. Такий низький показник сплати на підприємстві Санком Рівне називають катастрофічним. Відтак своїх злісних неплатників вирішили люструвати. Під викриття потрапляють ті люди, котрі декілька місяців поспіль нехтують сплатою за надані послуги з вивезення сміття. Люструвати ж боржників на підприємстві вирішили за рахунок сусідів. Ми розпочали розсилати нашим клієнтам такі невеличкі листівочки, в яких повідомляють про сусідів, які не сплачують за вивезення побутових відходів. Я за 3 роки стільки вже цього понабачився, як люди одні підносять сміття до інших, тобто багато всяких є моментів, і кричать всі, що всі сплачують, і все хорошо. Тобто, повірте, сусіди, я думаю, я переконаний, люди, взагалі людська мова знайде обов'язково своє, так мовити, відображення і свій вплив. Це саме, на мій погляд, найбільший і найкращий вплив на людину. У правому секторі кадрові зміни. Раніше, 8 лютого, правий сектор Рівненщини очолив Роман Коваль, а силовий блок в організації Олександр Музичко, якому також доручили координувати роботу всіх правих Західної України. Проте сьогодні у Сашка Білого силовий блок забрали. Новим керівником призначили Андрія Мітюхіна, який місяць тому очолив міську організацію УНА УНСО в Рівному. Андрій Мітюхін – тренер змішаних єдиноборств та підприємець. Він займається роздрібною торгівлею з лотків на ринках Острова. Про це повідомляє інтернет-видання «Рівний пост RV.UA». У новобудовах немає проблем? Цю думку розвінчує ОСББ «Мій дім». Створене об'єднання було у 2008 році, відразу після здачі в експлуатацію будинку. Нерегулярний вивіз сміття та сусідство з моргом – це лише частина проблемних питань цієї багатоповерхівки. Далі наш спеціальний репортаж. Багатоповерхівка за адресою Тиха, 7, розрахована на 54 квартири. Нині тут проживає 130 чоловік, частин з яких – діти. Проте доводиться малечі гратися на дитячому майданчику по сусідству з моргом.
моргом. Питання перенесення цієї установи в інше місце вже неодноразово піднімав голова ОСББ «Мій дім» Роман Алексійчук. У нас на подвір'ї знаходиться дитячий майданчик. І, скажімо, наші діти весь час приймають те горе людей і спостерігають за тими людьми, і як завозять людей до даної установи, як і вивозять. Тобто, скажімо, наше сусідство, я вважаю, що треба перенести. І Рівненське обласне бюро судових медичних експертиз, саме приміщення, воно не заважає. Ну, морг знаходитись у центрі міста, біля поверхівок, я вважаю, що не може бути. У вирішенні питання небажаного сусідства свого часу обіцяв допомогти екс-очільник Рівненщини Василь Берташ. Нині зі зміною керівництва краю невідомо, як далі буде розвиватися це питання. Також невдоволені жителі багатоповерхівки і графіком вивозу сміття, який, за їх словами, обслуговуючи підприємство, постійно порушує. Разом з тим допомагають накопичувати побутові відходи жителям будинку і мешканці перелеглого приватного сектору. З цими людьми ми не збираємося і не маємо, ну, якби, сили сваритися в тому плані, чи закривати наш сміттєвий бак від їхнього. Ми розуміємо, що цим людям повинні десь викидати сміття. В зв'язку з тим, що санком їм не обладнав місця для збору сміття, ми, скажімо, і пропускаємо, і дозволяємо викидати в нас сміттєвий бак. Але ми вимагаємо від санкома відбідсувати їхній об'єм від нашого об'єму і розділити. Ще одним проблемним питанням тут стала оплата за спожиту електроенергію. Адже ОСББ вважають окремим населеним пунктом. Відповідно, і платять мешканці будинку за іншими тарифами. Так само люди мають сплачувати різницю втрати електроенергії при транспортуванні від підприємства до споживача. В результаті ОСББ щомісячно сплачує за 100 кВт траченої по дорозі електроенергії. Лічильники, які облаштовані квартири, 54 лічильника є, вони не збігаються з тією сумою, які з тим лічильником, що стоїть в електрощитовій. І цю дельту хочуть покласти на об'єднання. Я вважаю, що ці витрати і цю різницю – це є втрати того підприємства, що надає дану послугу. Тому не вважаю її доцільним, щоб мешканці сплачували. Новобудована тихій, особливо тим, що тут немає автономного опалення. Обігріваються мешканці будинку централізовано, з власної котельні на даху. Відповідно, у будинку мали встановити прилади обліку теплової енергії. Натомість на їх місці були встановлені витратоміри, які є додатком до теплового лічильника. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Літературна премія імені Уласа Самшука знайшла свого лауреата. За роман у новелах «Лови кажанів» рівненський письменник Петро Велесик отримав всеміське визнання літературного бумонду. За свій талант майстер слова сьогодні отримав диплом та нагрудний знак. Також його майстерність відзначили і в грошовому еквіваленті. Сума чимала – 5 тисяч гривень. На що Петро Велесик планує витратити гроші та хто ще претендував на літературну першість, знають наші журналісти. Кликала Настя свою кровиночку додому. Звісно, не для того, щоб та подивилася на всі ці діди, а тому, що вловила мент здійснити свою материнську мрію. Біда бідою, а в горках якраз все складається так, що доньці заміж можна вискочити, та ще й за кого схоче. Це уривок із книги рівненського письменника Петра Велесика «Лови кажанів». Саме її цьогоріч у Рівному визнали найкращою та гідною літературної премії імені Уласа Самчука. І недаремно, запевняють літературознавці. Перечитала від першої до останньої новели, і жодна з новел не залишила мене. Байдужою до того, що я читала. Читаючи кожну новелу, після того, як закінчувалася одна і хотілося перейти до другої, все-таки хотілося зробити паузу для того, щоб переосмислити те прочитане. Чому автор має успіхи і на поетичній ниві, і на прозовій ниві? Тому що, коли проаналізувати його творчість, глибини, з яких іде слово, ми побачимо, що людина в душі має широкий художній світ, глибокий художній світ, що є запорукою того, що виводяться образи, які беруться на основі реальності, але одухотворюються, і митець у цьому майстер. На здобуття літературної премії цьогоріч претендували троє письменників. Втім, першість віддали саме Петру Велесику. Сьогодні у залі засідань міськвиконкому йому й вручали заслужену нагороду. Дай Бог, щоб це була не остання премія різних гатунків. Нагороді Петро Велесик щиро радіє. Втім, каже, він більше поет, аніж письменник. Я зробив такий собі прозовий
канікули попрацював на прозою, а вже в шухляду працюю постійно над поезією. Я поет, я в літературу прийшов поетом. Більше 40, як кажуть на мої слова, пісень написано її видатними композиторами. Ну, я щаслива людина, розумієте, мене... Нема автомобіля, нема в мене нічого, я такий щасливий. На що витратити 5 тисяч гривень Петро Велесик вже знає. Незабаром він планує видати нову збірку віршів. Очільник Рівного Володимир Хомко пишається тим, що у міста є можливість підтримати своїх митців. Дуже важливо, щоб всі відчули, що наше місто живе нормальним життям. Все функціонує нормально. Ми любимо свою державу, цінуємо своїх митців і, думаю, все буде добре. Я думаю, зі мною погодитися. Це не остання премія, які б не були скритні часи, ми знайдемо і кошти, і можливості, щоб ця премія існувала в подальші роки. А вже незабаром у Рівному будуть визначати і лауреата міської премії у галузі образотворчого мистецтва імені Георгія Косміаді. Окрім того, Володимир Хомко нещодавно підписав розпорядження про створення ще однієї премії. Носитиме вона ім'я Василя Павлюка, а вручати її будуть за розвиток та підтримку національного мистецтва. Юлія Бублей, Юлія Лохвич, Віталій Годилко. Випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Я ж прощаюсь з вами лише до завтра. Побачимось на цьому ж каналі в цей ж час. На все добре. Одяг ведучої від Мода Сана.